Привіт кожному, хто вмикає канал RumMusic, щоб подивитись наш музичний хіт-парад кращих кліпів ТОП-11. З вами я, ведуча Іра Кірнос, тож ми розпочинаємо. А на 11-й сходинці наших перегонів знову відбулися приємні зміни. Цього разу до нас зазирнув не якийсь там Емінем, а справжній сильний, талановитий та вишуканий співак Емін. Дивишся його новий кліп «Амор» і одразу шаленієш від його відвертих зізнань та сексуального голосу. Подивимось, як далеко він просунеться по сходинках нашого Олімпу, а сьогодні це 11-те місце. Новий кліп Тетяни Котової може зацікавити усіх чоловіків нашої країни без винятку, тому що гарні та спокусливі форми зірки притягують до себе як магніт. Але особисто є чоловіча увага просто не потрібна, тому що вона вже знайшла свого мачо, якому і присвятила останній хіт. Чи сподобається її обранцю прагнення зірки бути з ним поряд, побачимо прямо зараз. 10-те місце. Фіолета. Тетяна Котова. Співачка Нюша продовжує залишатись сумною та невеселою дівчиною, хоча приводів для підвищення настрою забагато. По-перше, це літо. Пора коротесеньких спідниць, приємних пригод і палкого кохання. По-друге, це кількість її прихильників, завдяки яким вона й досі тримається на сходинках нашого хіт-параду. Тож треба радіти малому, щоб притягнути до себе велике. 9-те місце. На єдині. Нюша. Після того, як співак Іван Дорн пішов у сольне плавання, він зробився ще більш відомим та затребуваним. Але репертуар його пісень дуже змінився, і ось останній вибуховий кліп викликав багато суперечливих думок. Для когось це повне страхіття, жах і цілюще безглуздя, для інших – це найвищий витвір мистецтва у його виконанні. Тяжко знайти правильну оцінку, але 8-ме місце у нашому хіт-параді свідчить про успіх. Іван Дорн – невоспитан. Добре, що ви й досі з нами, тому залишайтесь каналом RumMusic і надалі. Через декілька хвилин ми продовжимо. Як вам здається, чи може вродлива та епатажна жінка, якою є Світлана Лобода, зробити щось таке, що не йде у порівняння з поведінкою звичайної людини? Щодо мене, то я вважаю легко, адже така манера поводитись повністю співпадає з її зірковою сутністю. Упродовж цього можу додати, що останній кліп співачки цілком підтверджує, що вона таки дуже чудаковата особа. 7-ме місце – Світлана Лобода. А співачка Віра Брежнєва останнім часом багато чого навчилась. Відтепер вона не тільки гарно бігає, а й талановито танцює, неперевершено зваблює, гарно грає у кіно та іноді добре співає. Усе це їй дуже-дуже знадобиться у майбутньому, тому що невідомо, як складеться доля розлученої жінки. А заробляти гроші все-таки треба. Тож побажаємо їй успіху та привітаємо 6-м місцем у нашому хіт-параді. Діма Білан відправився на справжню війну, але замість танку сів за кермо свого авто, сподіваючись на те, що його машина витримає будь-які випробування. А ось з ким він буде воювати та за що боротись, стане відомо тільки після перегляду його останнього кліпу, у якому всі події відбуваються у майбутньому. А може треба було діяти інакше і вирішувати свої питання мирним шляхом? 5-та сходинка. Дотягніться. Співачка Йолка, здається, здивувала навіть саму себе, створивши свій останній кліп. Дивишся на чоловіків, яких вона обрала для зйомок, і задаєшся питанням, хто кого примусив зніматись. Щодо мене, то ці товстопузі чолов'яги більше схожі на спонсорів кліпу або на любителів пива, ніж на гарних хлопців, на яких приємно дивитись. Тож гроші треба відпрацьовувати, нехай таким дивним чином. 4-та сходинка. Тіла офігела. Сподіваюсь, що приємний настрій ви вже отримали, тож дочекайтесь мого повернення, щоб закріпити це остаточно. Як ви вважаєте, є що спільне між Ерікою та звичайним морозивим пломбир?
Якщо ви вважаєте, що моє запитання – це дурниці, тоді негайно подивіться останній кліп співачки, де вона демонструє свої приховані здібності. Виявляється, що дівчина може тільки одним своїм поглядом збивати морозиво з палиці, чим дуже засмучує продавців ласощів. Третє місце топ 11. З первого взгляда. Еріка. Щодо Ані Лорак, то за все своє яскраве життя вона навіть мухи не образила і взагалі завжди поводилась як сором'язлива та порядна жінка. Може, так її виховали батьки, а може це все заслуги її турецького чоловіка. Навіть у своєму останньому кліпі вона не змогла переступити межу дозволеного, і солодкого поцілунку з гарненьким брюнетом так і не вийшло. Друге місце нашого змагання – оранжевий сніг. Час підбивати підсумки, тому згадаємо 10 кращих кліпів, які вже відзначились у нашому хіт-параді сьогодні. Анна Плітньова зовсім скоро відкриє страшенну правду про те, як і хто складає наші гороскопи. Останній кліп – це просто м'яке попередження усім астрономам країни щодо їхніх безглуздих передбачень. Вони так сильно образили співачку своєю брехнею, що вона вирішила учинити великий скандал з цього приводу. Хто постраждав та чим закінчилася гучна сварка, дивіться прямо зараз на першій сходинці нашого змагання. Група «Вінтаж». Знак «Водолій». Час нашого хіт-параду вже скінчився. Бажаю вам приємного відпочинку і надалі, та сподіваюсь на нашу наступну зустріч. Ще побачимось, а у мене на сьогодні все.